Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А сьогодні сили ППО збили 3 з 6 ракети, 2 крилаті ракети Х-101, Х-555, крилату ракету калібром та 28 із 32 шахедів. Найбільше, на жаль, дісталося знову Харкову. Внаслідок нічного удару по Шевченківському району, станом на сьогоднішній ранок маємо 6 загиблих та 10 поранених. Переліт шахедів прийшовся по житловій забудові, пошкоджені щонайменше 9 багатоповерхівок, 3 гуртожитки, низка адміністративних будівель, крамниця, АЗС, СТО та 10 авто. Цей удар по мирним мешканцям Харкова в черговий раз доводить, що Росія – держава-терориста. В той же час за 50 кілометрів від Харкова також лунала ответка по мерзотниках. Вони готують ударні групи для прориву в місто. Аеродром «Старий Оскіл», який слугував окупантам, запасним аеродромом для фронтових бомбардувальників і який знаходиться в Білгороді, перестав існувати. Понад 14 невідомих ракет-безпілотників прошили повністю всю територію Литовища. Від аеродрома, як пишуть партизани, не залишилося і мокрого місця. Згоріли ангари, паливно-мастильні матеріали, вишка диспетчера, РЕБ та інші інженерні споруди. Аеродрому більше немає, пише телеграм-канал «Топор помсти». Від аеродрому до Харкова 50 кілометрів. Ну, ви зрозуміли, цієї ночі Харків зазнав масованого удару комплексами С-300, шахедів та інших ракет. Відповідь прилетіла миттєво. Тепер же, за інформацією військово-політичного оглядача Олександра Коваленко, один із боєприпаси з касети «Атакамс» може вивести з ладу літак або викликати детонацію на аеродромі у разі передання. В Україні комплексів «Атакамс» з касетними зарядами найбільш ефективно їх використати для атаки на аеродроми. Про це у коментарі «Фокусу» розповів військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За його словами, згідно з доступною інформацією, йдеться про касетні «Атакамс», що США знову готуються передати Україні. З них можна виділити два типи: «Атакамс М-39» та «Атакамс М-39А1». Щодо «Атакамс М-39», то йдеться про ракету, що містить 950 субобоєприпасів М-74 та може сягати відстані в 160 кілометрів. На мою думку, їхнє застосування найбільш доречно по ворожих аеродромах. Навіть один з 950 боєприпасів здатен, якщо не викликати детонацію, то значно пошкодити і вивести з ладу літак. Це буде справжній жах для російських аеродромів, ремонтних баз, місць концентрації техніки та ворожої сили. Якщо говорити про «Атакамс М-39А1», то він має лише 300 боєприпасів. Через це має збільшений паливний бак, тому може досягати 300 кілометрів. Розповідає «Фокусу» Коваленко. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!